відразу у тебе на телефоні появляються повністю всі дані. Що це за автомобіль, чи він легалізований, яка ліцензія, як прізвище цього водія, і повністю вся його інформація. А також нижче написано телефон чергової служби міста, куди ти можеш звернутися. Там же можна написати просто, звернутися, і ми получимо, як міська влада, получимо цей лист. Ви можете поставити там оцінку цьому водію, і це все приходить до нас у відділ пасажирських перевезень. Але найбільша користь в тому, що ви не перечитеся з ним, а просто берете реальну картину цього, знімаєте повністю всі дані цього автомобіля.